Дамы и господа, на вашему вниманию финальный поединок сегодняшнего вечера в весовой категории свыше 91 килограмма. Первому рингу приглашается самый тяжелый участник сегодняшнего матча, вес которого составляет 112 килограммов, легионер команды «Британские львиные сердца», боец с вулканических островов королевства Тонга, Уайн Фа! Поскольку этот выдающийся боксер за столь короткое время после Олимпиады сумел завоевать сердца миллионов украинцев, казак до мозга костей, добрый сказочный волшебник Александр Усин! Двобій сьогоднішнього вечора Олександр Усик. Його дебют. Бачимо, як важко йому вдається надягти зброю, але тут снаряди дуже-дуже серйозні. Да, ну, наверняка, можна сказати, найбільш інтригуючий бой, тому що дійсно парень із вулканічних островів Тонга є настоящим прирожденним супертяжем. Ми слышали, яка різниця в весі.
Александр Усик у нас золото олимпийское завоевал на весовую категорию ниже. Но тут в полутяжелом выступает Гвоздик. Так что Усик у нас теперь стал супертяжем. Пока что он еще не успел, что называется, намотать мышечную массу. Там, по-моему, 95 килограмм всего весит. Разница большая. Но посмотрим, насколько тут большая разница в классе и в мастерстве. По версии АИБА, Усик является лучшим боксером 2012 года. Ну, важчий суперник, але будемо сподіватися, що Усік буде легше на ногах саме за рахунок того, що трошечки, ну, точніше, не трошечки легше, а легший за суперника. Ну, і подивимося, що нам запропонує нам Олександр Усік у ВНФА. Зрос також досить серйозний, УФА 196 сантиметрів. Також справжній важковаговик. Да, он огромен. Ну, посмотрим, когда он начнет пропускать удары от Усика, как он будет действовать. 4 победы во всемирной серии бокса у него в активе. Чемпион Океании. В общем-то, пока что вот, можно сказать, что он один из сильнейших боксеров в команде британских львиных сердец. Молод, 23 года. І не поспішає Олександр Усік йти на свого суперника. Більш працює у центрі рингу. До речі, наступної неділі день народження Олександра Усіка. В один день з Мухаммедом Алі. Хороший удар по корпусу. Плотно приложився Усік. Ми бачимо, що українець боксує правосторонній стойки. Він левша. Также мы видим новую прическу Александра. Оследить, дабы не мешал. Немножко сейчас подвязали. Спокоен украинец. В всяком случае, смотрится спокойным. Ну, первый раунд такой напряженный в плане того, что неудобно. Ни Усику, ни Уфа пока что они друг к другу не адаптировались. Жаль, навіть така тиша, не електризоване просто повітря. Зрозуміють, що суперник дуже важкий. Усіка для нього це і дебют те, що ми казали, що і без шоломів. Ну і дуже багато буде залежати від того, як проведе перший раунд Олександр Усік. Ну а коли відчує суперника, я думаю, ми побачимо того Олександра Усіка, якого бачили у Лондоні. Да, ну взагалі стиль у Олександра Усіка, можна сказати, такий ігровий. Много працює на ногах. Ну, поки що такий от перший раунд, можна сказати, розвідувальний. Со стороны обоих соперников. Все одно нелегкий. 10-9. Одностайно отдают Олександру Усіку. Да, ударов мы увидели немного, но больше все-таки прошло от украинцев. Больше точных ударов. И правую фак дістав підборіддя Усік, але дістав, дякувати Богові, не дуже сильно. И Олександр Усік, его атаки на ваших экранах. Так, правильно ты сказал, что пристосовывается. Но вот такая с левой. Да, вот ответка слева от украинца. Тримаю настанову от Михайла Мельника и Анатолия Ломаченко, Олександр. І другий раунд. Другий раунд останнього двобою. Шановні друзі, нагадаю, що спостерігаємо за дебютним двобоєм Олександра Усіка. Да, 3 очка у нас уже є в активі, но, в общем-то, от этого боя зависит, получит ли хоть одно очко сьогодні команда британських львиних сердец. Ну, ти знаєш, враховуючи того, що до позиції набраних очок, тут принаймні цей бал взагалі не можна віддавати. Тут не можна залишати
точніше, відпускати британців із заробленим очком додому, ну, вже думаю, потім буде дуже-дуже важко. Усік не хоче цього робити, ні в якому випадку. Тут покружили немножко сейчас ребята. Ну, пользуются своей длиной рук, своими габаритами. Уэйнфа. Зливый пробывает Усик над рукой. Удалось. Поймал суперника у атаки, встиг пробить. Зливый Усик. Да, преимущество в скорости украинца очевидно, он этим пользуется. Но дотянуться все равно сложно до Уэйна. Даже если получается, то, в общем-то, неплотно, да? Такие скользящие удары. Тут на средний, конечно, можно было бы уже и подключать, как называется, мощные удары. Стигає навіть пожартувати у нас у рейнджі Олександр Усік. Да, ну все, я думаю, помнят гопак Александра в конце поединков и в финале Олимпиады, да, после того, как он взял золото. Спрашивали, интересовались у него, увидим ли мы во всемирной серии бокса гопак в его исполнении. В общем-то, говорит, что, скорее всего, нет. Но я думаю, это дело настроения. Тут треба, щоб Усік був у настрої після закінчення двобою. Він має бути задоволеним собою. Це по-перше, для того, щоб і повісти, подякувати всім, хто за нього вболював. Ну, Усік поки що йде. Ми бачимо, що готувався до цього двобою, готувалися всі олімпійці. Ну і поки що обережно. Хоча другий раунд у нас вже набагато яскравіший, ніж перший, якому ти казав, що правильно казав. Да, зараз мощні удари проходять від Усіка, і, по-моєму, вже кровь появилась у Уэйна Фа. Хорошо сміщається українець, льодок на ногах. Чіткий удар зліва під кінцівку цього раунду проходить від Усіка. Ну і ждемо результату второго раунда. Владимир Степанович Продиус. Десять-дев'ять на користь Олександра Усіка. Так завершується і другий раунд. Другий дуже важкий раунд для Усіка, адже ну, суперник. Про нього багато що казали, а він файт демонструє. Чому ж про нього казали, що він дуже-дуже серйозний суперник? Тут є над чим попрацювати Олександру Усіку впродовж ще трьох раундів, які ми з вами побачимо. Ну і тут є навіть що очікувати від Уэйна Фа. Габарити дуже-дуже серйозні, є і техніка серйозна у суперника. Анатолій Ломаченко показував Усіку, що не треба заряджати на єдиний удар, треба повністю працювати, бити суперника, треба влучати. Анатолій Ломаченко дуже настойчиво требував просто від Усіка, щоб він не відпускав суперника після того, як попав, а тут же продовжував і розвивав свою атаку. Усік сказав, я зрозумів. Ми продовжуємо, знаєш, заряджати свою ліву гармату двічі, якщо ще влучає. Акцентовано, але не дуже потужно. Трійку вимагає Анатолій Ломаченко від Олександра Усіка. Якщо трійка пройде, ти знаєш, тут фав, я би не позаздрив. Да, ну, чуть потерялся сейчас Уэйн Фа, и не только потому, как себя ведет сейчас Гвоздик, а потому, как он выглядит. Речи проходит Усик, запускает наконец-то суперника, просто не отпускает. Уэйн Фа не знает, что делать. Працюет корпусом, но не отпускает. Да,
был удар по затылку, но, в общем-то, сам повернулся Уэйн Фа. Он уже не знает, куда деваться от преследующего его соперника. Усик очень сейчас заряжен на досрочную победу. Забився Усик. Вже другий удар. Влучає боковий знову ж таки зліва, але тримається Уэйн Фа. Ну і ви слышите, як підключаються у нас зрителі. Такой поддержкой просто грех не демонстрировать свои лучшие качества. Де йде вперед Усик. Остання хвилина третього раунду. Провів вже суперник. Да, не позавидую сейчас Уэйну, который, в общем-то, является хорошим боксером, но слишком высокий класс у Александра Усика. И в растерянности сейчас боксер из Тонга. Анатолій Ломаченко продовжує вимагати від свого підопічного, що не треба сильно, треба точно на даний момент спрацювати, а потім вже з лівою, ти знаєш, прикластися і закінчити цей бій. Ну, дуже сильний третій раунд саме від Усіка. Да, і зараз тільки взяв паузу Олександр. Не виходить, ти знаєш, те, що виходило у першому раунді, Уфа тримати на джебі за рахунок довгої руки Усік. Усік одразу ж з першим же кроком розриває цю дистанцію. Стоп! Закінчується третій раунд. Очень хороший і зрелищний для Олександра Усіка. Ну що, вже можна говорити про те, що более-менее легко дается переход вот из любительского бокса, такой полупрофессиональный, нашим олимпийцам. Знаешь, что приятно, то, что суперники очень нелегкие. Вот так вот на одном дыхании работают наши боксеры от раунда до раунда. И Ломаченко, и Гвоздик, и Усик. Так же здивувався, очень приятно здивував Олександр Стрецький. На жаль, не вышло у Ільницького, ну його, я думаю, ми ще побачимо в сусідній серії боксів. Зараз продовжуємо слідкувати за двобоєм Олександра Усіка. Ну і ви слышите останні слова від Анатолія Ніколаєвича Ломаченка. Куражим! Це вміє Усік. Ну, кстати говоря, вот то, что мы сейчас видим наших олимпийцев без шлемов, да, вот во всемирной серии бокса, то нужно сказать, что не только их, а и вообще скоро весь аматорский бокс переведут на без шлема. Одни из первых — это команда Казахстана проведет свой внутренний чемпионат, и там уже ребята будут боксировать без шлемов. Ну і вперше, до речі, у нас сьогодні і Усік боксує без шолома. Уайнфа все ще опасен. Ми бачимо удар справа, там колотушка така тяжелая, нужно следить за ней. Що впевнено робиться Олександр Усік. Не дає він супернику скористатися зброєю своєю. Адже також Гойдай йде не лише вперед, і дуже класно Гойдає корпусом, і не може піймати поки що Фа взагалі зачепити Усіка. Шов влево, і тут же його правим боковим останавливає Усік. Все бачить, читає і предугадує дії суперника українець. Знову і знову демонструє свій клас. Четвертий раунд триває, залишається у нас трошки більше, ніж хвилина. Олександр Усік продовжує домінувати в ринзі. Захопив він, здається, там із закінченням першого раунду центр ринга. І просто не дає зайти туди супернику. Уэйн Фа, поки що ти знаєш, В'ячеслав, ось, ну, можливо, чекає на якийсь лакі панч. Это бокс, это супер тяжелый вес, и, в общем-то, он может рассчитывать на это, потому что, ну, действительно, парень с ударом. Другое дело, что сейчас ему мало что удается.
заставляет его делать промах за промахом украинец. Ну а вот. Ну и левый насадивший. Да, это кажет и боксер. С его стороны со с точностью все в порядке. Дуже виважено, знаєш, працює у нас Усік. Враження, що взагалі зайвих рухів не робить. Да, ну, как по мне, все-таки тяжеловато. Па, стоило бы ему немножко погонять вес, чувствуется лишняя масса, он не такой легкий на ногах, не такой подвижный. Именно с этим связано, стоп! Что он просто иногда не может дотянуться. Да. Легкого, порхающего, как бабочка Александра Усика, который родился в один день с Мухаммедом Али. Снова, ну и, кстати, мой коллега Владимир Кобельков тоже родился в один день с Мухаммедом Али. Ну, не думаю, что в трех сберемся, ты знаешь. Ну, Александр Усик гарний подарунок робить и мне, и собі, до речі, на день народження. Да, я ты думаю, кажешь, сейчас... что треба згоняти Вейн Уфа. Ну, его непогано зараз Александр Усик за эти 4 раунди погоняв. Я думаю, що тут із вагою вже трошки менше буде відважити після цього двобою, ну і дуже важко. Так, да, якщо на взвешуванні всі з придиханням воскликнули, узнали, яка різниця в весі, то зараз, понятное дело, що ця різниця якраз на руку Александру Усику. Сьогоднішнього вечора, сьогоднішнього дійсно супер вечора. Не просто так ми називали з тобою всесвітню серію боксу супершоу. Це дійсно супершоу, супер вечір. У нас сьогодні працюють наповну українські атамани, наповну розбивають британські левові серця. Стоп! Потеряв рівновесі Уейн Фа. Ну а Анатолий Николаевич просто требует Александра, от Александра Усика преследовать и прессинговать оппонента. Також треба обережно це робити. Вже ти правильно сказав, у четвертому раунді це суперважка вага. Тут може за декілька секунд все змінитися. Один удар може все змінити. Не будем даже думать об этом. Александр Усик ведет по очкам, осталось немного. Сбивай суперника. Мы с тобой будем продолжать очікувати на нокаут, а все ж таки всесвітньої серії боксу. Александр Усик пробиває дуже і дуже вдало. Ну і є такі, знаєш, похитування від Уейна Фа в бік більше туди, нокдауна чи нокаута. Двічі так Усик дуже і дуже мацно так пробив у щелепу суперника у третьому та четвертому раунді. Да, ну, в общем-то, такая трансформация налицо в действиях Александра Усика. Я имею в виду, что многие говорили, что вот его манера, когда он выступал в любителях, не очень подходит для профессионального бокса. Можно сказать, что он поменялся. Там действительно в любителях он не очень редко делал акцент на силовые удары. Вот сейчас мы видим как раз... І зал заводить Олександра Усіка, але Усік у нас і так завжди дуже по-спортивному, хочу сказати, заведений, націлений він на суперника, що свідчать ці 4 раунди, вже майже 5 раундів супербоксу від Усіка. Остання минута фінального поєдинку цієї матчової зустрічі в атаці Уейн Фа. Ну, тут і акторські стійкості демонструє нам Олександр Усик. За що я всі і люблю. Ще не за те, що в нього завжди двобій з елементами гуму. Ну що, останні секунди. Уейн Фа робить все, що може. Стоп! От Усика і гон. Такий був дебют Олександра Усіка, таким був його нелегкий суперник, з яким
справився, наш футболку. Боксер. Дуже-дуже видовищний двобій від Олександра Усіка. Уже можна говорити про те, що дебют удався і для Олександра Усіка. Смотрим на повтори. Уверенно він проводить этот бой. Коді говорив о том, що не на всі 100% він був готов сьогодні. Просто фізично не мог після столь довгого перерыва войти в нужную форму. В ином случае, возможно, мы бы увидели и досрочную победу. Но в любом случае мы поздравляем Александра Усика. Патриота Александра Усика. А в этом поединке весовой категории свыше 91 килограмм судьи приняли следующее решение. Судья номер один. 50-45. 50-45. Судья номер два. Judge two. 50-45. 50-45. Судья номер 3. Judge 3. 50-45. 50-45. Дамы и господа, в этом поединке единогласное решение судья ДФС Александр Усик! Ну что ж, со счетом 4-1 мы одерживаем сегодня победу. Вторую победу общекомандную во всемирной серии бокса. Ни одного очка мы не отдаем британцам. Мы таким образом улучшаем свои позиции. Посмотрим, как там проведут свои матчи другие команды в нашей подгруппе. Тогда будет известен расклад турнирной таблицы. Александр Усик ще раз 50-45, більш ніж перемога від Олександра Усіка. Ну так, до нього запитань бути не може. Ми його дуже-дуже чекалися і дочекалися. Вячеслав Поначовный, смотрите нас в следующий раз.